Вітаю, мене звати Сорока Олександра, я акторка, я з міста Києва і проживаю також тут. Мій зріст 170 сантиметрів. Із останнього знімального досвіду це фільм «Україна у вогні» і фільм «Плас». Також знімаюсь в українських серіалах, багато працюю останні півтора року англійською мовою. Я нею вільно володію, працюю над своїм американським акцентом, продовжую працювати. Також вільно володію французькою мовою, займаюся йогою, танцями. Я гнучка, бо я з дитинства займалась танцями і, в принципі, у мене ця форма залишилась. Ну, я її підтримую, свою розтяжку. От. Також я займаюсь плаванням. Це щось нове для мене. Останні два місяці я займаюся активно плаванням, і я вже можу плавати на три грибки кролем. І ще через два місяці я сподіваюся, що я зможу похвалитися нарешті своїми водійськими правами. Тому що це давнішня моя мрія. І взагалі мені завжди подобалось це відчуття бути за кермом. Наразі все. До зустрічі. І я вам бажаю зберігати спокій у всіх непередбачуваних ситуаціях. Чомусь так захотілося мені вам побажати. Ну і гарного дня.